Привіт усім, вітаю вас в гостях у себе на каналі. І мої курочки також, раді вас всіх бачити. Хто завітав на наш канал, хто підписався, всім дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтесь. Ось такі-то справи. Курочки вивелися 1 квітня, наразі їм 3,5 місяці. Ось такі чудові, гарні, красиві, великі вже повиростали. Ось, з ними є відбраковочка, тут фаверолька, хто пам'ятає, в неї немає борідки. Це курочка Барбезьє, півник домашній, помісний, курочка Маранчик, ну і далі там гуляє півник Фавероль, аж на задньому плані. Ось, кожен по-своєму різний, тому що тут були зібрані різні-різні породи. Ну і так вони виглядають, так наче різновікові, хоча насправді всі одного віку. Ось такі-то справи. Ну вони дуже всі чудові і прекрасні, є тут з ними звичайно і півники, теж дуже чудові. Хто в Чернівецькій області проживає, бажав би, щоб вам доставили ось таке сімейство. Дуже гарно, дружно між собою живуть, ніхто не свариться, всі товаришують. І можемо вам підвести за окрему домовленість. Треба буде взяти, звичайно, і півників, і курочок, але тим не менше вже будете мати собі готове стадо, яке повністю пропоєне усіма необхідними пропойками, повністю готове для того, щоб просто заселити їх в пташник, і вони годувати їх і вже очікувати від них яйця. Ось. Дуже красиві, такі вже квокають, вже немає в них такого курчачого ціпкання. Тому пишіть мені в особисті, в описі до цього каналу є мій номер телефону, можу ще продиктувати 050-77-08-307. Ось. Проінкубовані мною особисто, тому я точно знаю, що вони їли, що вони пили і з якого стада вони сформовані. Що стосується всього решта стада, якого я вам показую на своєму каналі, то воно не для продажу, а для розведення. До прикладу, це сімейство китайська шовкова, бо на них ще називають пухова. Купляла я їх ось у такому віці. Їм зараз 8 днів, як вони у мене проживають. Курочка несеться. Ось ця, що тут на землі ближче до півника, називається вона Хмаринка. Ось півник Забіяка. Ну, поки що не дуже так на мене підскакує. Дає вигляд, що начебто там їсть. Я його не хвилюю. Ну, на задньому плані то в нас пушиночка. І вона ще не несеться. Несеться курочка через день. День несеться, день не несеться. Ну, такі-то справи. Ось, можна їх трошечки ближче вам зняти, щоб ви ними помилувалися. Що стосується наших індиків, їм також 3,5 місяця, вони залишилися тут самці, ну одному самцю постійно ось скубають тут шию, не знаю, чого вони взялися за ту шию, щоб вони дуже були величезні і такі прям вух-вух, то я не можу сказати, хоча б'ються між собою, дивіться. То тому клювик подерли, то тому клювик подерли. І з ними ходить одна там дівчинка. Цікавляться, що я роблю. Ну, показували мені, що вже є на грудці така штукенція. У моїх ще немає. Таке пір'ячко чорненьке, яке визначає, що це є самець. Значить, у мене ще такого немає, чудо. Можливо, у вас є. Ось.
Уже в цьому віці можна за них не перейматися. Вони вже собі просто ростуть, набирають вагу. Ну, єдине, що час від часу люблять влаштовувати бійки. Це від цього теж нікуди не дінешся. От. Буквально пару хвилин тому билися. І ось з ними ходить одна така доходяга. Вона не росте зовсім. Ну, і не помирає. Живе. Ну, то нехай живе. Що робити? Серед цих усіх оце найбільший індичок. От. Підходять дуже-дуже близько до камери, а вже не хочуть, щоб я їх трогала. В одного покручені лапки. Так він з цими лапками і ходить. В другого трішечки менше покручені лапки. Це ніяк не можна вилікувати. Скоріше за все, це потрібно було не допустити. А вже як такий дефект допущений, то неможливо його ніяк виправити. Хтось там одіває тапочки, хтось бінтує ножки. Ну, я бачу, що їм це на їхнє здоров'я не впливає. Вони їдять, п'ють, дуже активні. Тому, скоріш за все, немає потреби нічого лізти до них і зайвий раз їх турбувати. Важити їх також нереально. Вон, погляньте, як можна його зважити. То його підняти вже неможливо, не то що зважити. Дуже багато з вас, хто розчарувався в утриманні індиків, так як вони то подохли, то не росли так, як має бути, то дуже багато клопоту ви з ними мали і вже не хочете на рік мати з ними ніякого клопоту. Я, до прикладу, навпаки. От така мала клопоту дуже багато, але вже цього разу клопоту я не мала через їхнє харчування. Єдине, що все-таки варто буде на рік, Бог поможе дочекати, взяти корм дещо інакший. Ось, що я і зроблю. Виведу їх трошечки пізніше, щоб можна було їх гарненько обігріти. Ну, ходите за мною, ходите, а гладитися не даєтеся. Ну, що таке? Комедія. Ну, таке. Хто завітав лише нещодавно на мій канал, то цих індиків також вивела я самостійно з яйця. З 15 запліднених яєць я мала 15 індичат. Двоє загинуло до цього періоду. Четверо переїхало в Яремче. П'ятеро залишилося тут, це 11. Ось, і ще четверо переїхало в інше господарство. Людина брала в мене курчат і забагла собі індичат. Ну, вже не могла я йому відмовити. І виходить, що поділилася індичатами із ним. І такі-то справи. Сподіваюся, вони в нього живі-здорові, бо я так не зв'язувалася, не питала. Ну що, що? Ну, надіємося, що все там добре. Що стосується фаверолюк, то дуже багато вже запитують, чи є в мене інкубаційне яйце, чи є дорослі кури. Насправді немає. Вивела я дане стадо з 4 різних господарств для того, щоб сформувати якісне стадо, повністю відповідне до всіх породних ознак. І в майбутньому вже на новий інкубаційний період можна буде замовляти інкубаційне яйце. Дані курчата не продаються, дані курчата розводяться для власного виробництва, будемо так казати. Ось, тому тут є 4 різновікові категорії і є 4 різні виводки. З курчат, якщо я не помиляюся, то є 13 курчат, курочок і трошечки менше півників. Півників 7 чи 8, вже зараз і не нагадаю. Ось. Це найулюбленіша моя порода кур, яка лише може бути. Моя така фаворитка, любимиця. І не тільки моя, але й всього мого сімейства. Ну, такі-то
То справа. Дуже нарили ями під годівничками. Називається рубрика «Риєм-риєм, копаєм-копаєм». Ну, час від часу я приходжу. Ось. І ці всі ямки їм грабельками загортаю. Але всі тікаєте. Я прийшла про вас фільм знімати. В годівничці стоїть у них корм. І окремо поставила я їм крейду. Хто знає, хто добре, хто не знає, тому я ще раз якби наголошу на цьому, що кальцій для кур, особливо для майбутнього покоління, не мішається повністю в корм, особливо в інкубаційний період, тому що кальцій забирає у півників продуктивність і вони стають безплідними. Ось, а ось у вільному доступі кальцій, ось так як тут є, в будь-який момент, чи курочка, чи півник, хто-небудь підходить і скльовує рівно стільки, скільки їм потрібно. Стоїть вона також тут біля годівнички, тому у вільному доступі. Такі-то справи. Маємо в планах, що тут поставити їм насісти, і маємо в планах ще зробити їм купель. Такі ванни для того, щоб вони могли собі там усіх жучків, павучків чи кліщиків стряхувати і купатися. Ну, це свого роду ще такий для них, так як людині потрібно купання, так і курочкам потрібно купання. Лиш нам водяне, а їм пилове. І такі-то справи. Ось так минув наш сьогоднішній день. В принципі, з дня в день все одинакове. Годуємо, поїмо, ростимо. Ось і чекаємо до нового інкубаційного періоду. Запасаємося терпінням і запасаємося великою силою та запасаємося великою енергією. Дякуємо всім Збройним силам України кожного дня, всім і кожному, кланяємося низько до землі. Дякуємо всім вам, хто є підписаний на мій канал і хто є поруч зі мною. Бачу, що невелика аудиторія, але все ж таки є. Друзі, однодумці. Звичайно, в мене є свої погляди і на ведення господарства, так само і на погляди на життя, і ці чи інші бачення тих чи інших подій, тому можете бути з ними не згідні, можете бути згідні, це звичайно право кожного. Я лише бажаю всім нам міцного здоров'я і безмежного терпіння. До нових зустрічей!